Небезпечну недугу виявили лікарі Закарпатської ОДЛ. На початку лютого до обласної дитячої лікарні поступив хлопчик віком рік і 10 місяців з лихоманкою. Як з'ясували лікарі, нещодавно дитина разом з мамою повернулася з Республіки Конго. Взявши до уваги, що в цій країні досить часто трапляються випадки малярії, вирішили провести діагностику саме цієї інфекції. Незважаючи на колір шкіри, явно проглядала різка блідість дитини, язик слизові, нігті дуже бліді. Ми в той же день, буквально в перші ж години, вирішили подивитися мазочок крові на наявність, можливо, малярії. І поки ми обстежували дитину, у нас і мама, яка була госпіталізована по догляду за дитиною, також зразу дала такий характерний приступ, як пишуть у цих пригодницьких, показують фільмах, характерний приступ малярії. При обстеженні мазків крові ми зразу, наш лікар-цитолог, лаборант, знайшла характерні зміни в еритроцитах для малярії. Стан дитини був досить важкий, була явно виражена анемія, рівень гемоглобіна був удвічі нижчий. Медики відразу почали лікування. Буквально після першого прийому відповідного препарату напади лихоманки у дитини припинились. Наразі стан матері і дитини задовільний, їх вже виписали з лікарні. Гарантії, звісно, 100%, що рецидиву не буде, ніхто не може дати, тому що малярія дає рецидиви. Тобто вони будуть спостерігатися, мають чіткий план спостереження, коли вони мають здавати контрольні там аналізи обстеження гемоскопічне. При перших же появах лихоманки будь-якого походження невідомого однозначно їм буде проводитися специфічне гематологічне дослідження плюс на також на ту малярію. Варто додати, малярія передається від хворої до здорової людини лише через укуси малярійних комарів. В Україні таких комах немає, тож наразі усі зареєстровані випадки захворювань завезені, переважно з країн Африки, Азії, Південної та Північної Америки. Лікарі дають низку рекомендацій тим, хто повертається з цих країн, де можна підхопити малярію. Зокрема, лікування необхідно розпочати протягом першої доби після появи симптомів. Лабораторний центр знає, наша санепідемічна служба працює, тобто вони обстежують всі можливі, які у нас наявні шляхи передачі тої малярії, тобто наявність тих комарів, іменно певного виду тих комарів, які можуть передавати. Добре, що зараз зима, і ні один комар не напився їхньої крові. До слова, в останній випадок малярії був зафіксований в області у 2011 році. Як розповіла головний епідеміолог Закарпаття Вікторія Тимчик, тоді малярія була зафіксована на Міжгірщині. Це теж були завезені випадки. Як правило, малярія на Закарпатті не розповсюджується.